Проєкт «Таємниці України для тебе» продовжує мандрувати населеними пунктами нашої держави. Цього разу культурні здобутки презентували буковинці. У Чернівцях ділилися рецептами місцевих страв, а ще знайомили з історичними та архітектурними пам'ятками свого регіону. Неординарний, але надзвичайно смачний. На основі печінки тріски. Мова про чернівецький фаршмак. Саме цю страву, а також маїну, готували і презентували організаторам проєкту «Таємниці України для тебе». Ми вам підібрали слова, а ви будете їх складати в рядочок. І ви побачите, що це буде надзвичайно смачний і гарний вірш. І це буде саме чернівецький фаршмак, який абсолютно унікальний. Кожен елемент цієї мозаїки – це як ДНК української нації. І ми почали буковинську кухню, а тут її прорахувати неможливо. Це завжди переплетіння культур. З кожним, з ким готуєш, це людська історія. Якась людська історія про те, як людина починає дивитися на своє країні і дивиться в майбутнє. Чому він чи вона йде вперед. І оце насправді мене надихає. Кухар Любов Сафонова вперше спробувала фаршмак в юному віці. Відтоді сама готує цю страву та інших вчить. А таємниця смакових властивостей проста. Будь-яка страва не залежить смак її від інгредієнтів, а від того настрою, з яким кухар приступає до роботи, які думки він в цей час думає. Тому що можна принести дорогі шинебельні продукти, але настрою немає, хороших думок немає. Звичайно, що це те, як із тістом робота, тісто не підійде, так і страва не вдасться. Сьогодні українську кухню потрібно пропагувати у світі, впевнені учасники та організатори проекту. Адже так зможемо зібрати та зберегти місцеві старовинні рецепти, які нічим не поступаються закордонним. Українська кухня, вона дуже різноманітна, вона дуже цікава. Наша буковинська кухня, мені здається, вона взагалі унікальна в всій Україні. Тому що у нас повний мікс української культури, бесарабської культури, румунської культури. І це все разом, воно дає такий неповторний смак і шарм, який дійсно, коли ти подорожуєш, ніде цього не можна зробити. Але не кухнею єдиною. Для організаторів проєкту провели екскурсію в краєзнавчому музеї імені Івана Касіяновича в селі Старий Вовчинець. Наразі тут зберігаються понад 8 тисяч експонатів, які розміщені у 19 залах комплексу. Також відвідали одне з найвідоміших культових місць Буковини – село Біла Криниця. Воно відоме на весь світ як Мека старообрядців. Побували у місцевому музеї та в унікальному Успенському соборі, мурованому дерев'яному храмі Косьми та Дем'яна. Тож в Україні ще багато цікавого. Долучайтеся до проєкту та вигравайте грошові винагороди і цінні призи. А найголовніше – пропагуйте та зберігайте свої звичаї, традиції та обряди для майбутніх поколінь. Зібрати максимально і зберегти оту автентичність нашу українську, справжню. І показати, наскільки ми є справжні українці. Бо у нас, якщо так розібрати, в Україні два фронти. Є один воєнний фронт, а другий культурний. У нас кожен день щось з нашої історії стараються украсти. Як із кухні нашої розказують, що чуть недавно як розказували, що борщ – це російський, і таке подібне. Тому ми повинні це відстояти і так само зберегти.